Слава Богу, брати та сестри! Слава Богу за всі милості Його! Рік пройшов, Бог був з нами. Він ніколи нас не залишав, нікого, нікого із нас. Я думаю, що кожен згадає милості Божі, як Він нас проводив через трудності, переживання. Він завжди був з нами і в радостях, і в горі. Рік минув з тривогами своїми, а душа питання задає. Скільки ще ж порогами земними Бог вестиме в царство нас своє? Скільки ще проблем здолати треба, поки всіх правдивих християн забере Ісус в блакитне небо і введе в небесний Ханаан? Тільки Бог лиш знає нашу долю, Він чекає всіх нас в небесах. На землі ж від труднощів і болю ще не раз покотиться сльоза. Не один раз полчища ворожі важких нам ударів нанесуть, та від них сильніші діти Божі, якщо тільки вірою живуть. Наче на вокзалі ми в чеканні, час надходить потягу прийти, і для когось буде рік останнім, мусить він додому перейти. Але щоб не сталося на дорозі, як доручим Богу наші дні, то знайдемо спокій в своїм Бозі, з ним не страшні труднощі земні. Він охороняти завжди буде, нас вестиме стежкою життя, і вдихне він силу в наші груди, сонцем нам освітить майбуття. Треба тільки часом дорожити, Богу в серці збудувати храм, і якщо для Бога будемо жити, то і цей рік буде легким нам. З Новим роком ми шлемо вітання, роки так безупинно летять, але душу хвилює питання, що цей рік зможе нового дати? Може, наше життя обновиться, ми до щастя дорогу знайдемо, наша мрія завітна зміцниться, і ми краще вже заживемо? Може, стануть добрішими люди, зникнуть заздрощі з роком старим? Але ж ні, по-старому все буде, бо лише рік цей назветься новим. Будуть знову ті самі проблеми, зло і ненависть поміж людьми. В новий рік все старе понесемо, як і самі залишимось ми. Як раніше ми будемо страждати, йдучи в темне для нас майбуття, і нового даремно чекати, бо старе залишилось життя. Неможливо душі обновитись, як непрощений гріх там живе. Треба просто згори народитись і життя розпочати нове. Нове серце і нові бажання після цього отримаємо враз. І тоді новорічні вітання актуальними будуть для нас. Рік цей новий зустрічаючи, знаємо, легше не буде. Але в нову дорогу рушаючи, з Богом бажаємо бути. Спасе, Тебе ми благаємо, будь з нами в новому році. В руки Твої доручаємо шлях свій на кожному кроці. Все, що в дорозі зустрінеться, з радістю дай нам приймати. В руки Твої дай довіритись, приходу Твого чекати. А як дорога закінчиться, щастя знайшовши для себе, дай нам з Тобою зустрітися там, у блакитному небі. Церква Христова, з Новим роком вас, з новими силами, благословінь вам від Бога, будьте щасливими.